Тернополяни пройшли маршем зі смолоскипами від бульвару Данила Галицького, вшановуючи пам'ять героїв Крут. Колона зупинилась поблизу залізничного вокзалу для того, щоб символічно віддати шану полеглим та вивісити банер із надписом «Пам'ятаємо героїв Крут». Учасники кажуть, що готові повторити героїчний бій. Кожен чоловік, кожен, хто себе вважає українцем, має взяти в руки зброю і відстоювати нашу землю на сході України. Ми зараз маємо другі Крути. Протягом всієї ходи учасники також роздавали перехожим листівки з інформацією про річницю подій під Крутами. За словами організаторів, такі акції є дуже важливими для українців. Акція приурочена до сотої річниці від дня бою за станцію Крути, до сотої річниці перемоги крутянців, я вважаю. Тому що коли Україною по всіх обласних центрах виходять на вулиці націоналісти і вшановують пам'ять тогочасних воїнів, це є результатом перемоги, яка затягнулася на цілих 100 років і продовжується, в принципі, боротьба. Ми на шляху до великої перемоги, ми показуємо, що ми єдині, ми показуємо свою національну свідомість, ідентичність і принциповість. Ми повинні подвиг крутянців подавати виключно як героїчний, і виключно як перемогу, і виключно як вшанування і святкування. Закінчився марш спільною молитвою та гімном України на театральному майдані. Наталя Бойко, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.